Сьогодні я маю неймовірну можливість поспілкуватися з однією чудовою людиною, який надихає особисто мене і багатьох людей. Це відомий український актор, музикант, бард, автор пісень, батько, військовий Дмитро Лінартович. Я дуже рада вас сьогодні бачити. Взаємно радий вас бачити. У мене одразу перше питання, от я вас зараз так протитрувала. Якби ми пустили титр, як би ви себе особисто протитрували? Митець, тому що у мене, як у творчої людини, у актора є мета. Ну, а мета дуже моя проста – це принести користь там, де я народився, там, де я живу. І бажання дуже рушійна мотивуюча сила – це принести нащадкам щось корисне, тому що свого часу мене колись вчили великі люди. А коли я чогось вже досягаю, я хочу це передати теж. Ми з вами знаходимося зараз у навчальному театрі Карпенка-Карого, який ви Так. закінчували. І от поділіться, що ви відчуваєте? Ну, це невимовний щем, тому що знаходячись тут, у рідних своїх стінах, у театральному університеті України, де я вчився акторському ремеслу, де я отримав вищу освіту, дякую Україні, де я отримав фах актор театру і кіно драматичного. Тут вже пройшло, ми з тобою нарахували, що 22 роки, як тут я не був, бо тут я бігав ще хлоп'ягою, тут були ролі, зустрічі з режисерами, це було жваво, це було на крилах такого піднесення, дух такий, вітри свободи, де ми робили вистави, де ми вчили сценічною мову, художньому слову, і тому, безумовно, це такий теплий спогад. Дім, відчуття дому, да? Відчуття Такого щось? дому, так. І тут коли я виходив, будучи студентом, на дошки, тут таке от покриття. Виступали на цій сцені? Так, саме на цій сцені, тому що перед учбовим театром, це в іншому місці, це третій курс. Третій курс це був саме тут. Ми виходили, вже показували такі, практично такі вистави, уривки з вистав, практично вже повні вистави, а потім, уже переходячи на четвертий курс, уже учбовий театр, де приходив глядач, купував квиток. Це я на Ярославі в Валу, театральний інститут, тоді був інститут імені Карпенка-Карого, зараз нині це театральний університет Карпенка-Карого. Там вже виходили вистави, грали такі цільові на аудиторію. То тут панував дух, знаєш, ти, наприклад, міг стояти там у коридорі на східицях, і до тебе підлітав режисер: слухай, там така п'єса, там Бертольд Брехт, там треба робити там зонгові якісь частини, там щось музична вистава, або просто ти мені потрібен на таку-то, на певну роль. Розумієш, ми тоді всі ж були вільнодумними, всі ж ми працювали, щоб було лучше і краще в одну точку били. І ми ще говорили, а що це за роль, яка там наскрізна дія персонажу твого. Він тебе переконував, так, ти встрибав з головою, поринав його світ і робили виставу, збирали людей, студентів, він, вона, все це припасовувалось. Ну, це був такий казан, це був вертеп, де все кипіло, оберталося. Я пропоную трішки промотати плівку назад вашого життя. І от ви в дитинстві. Розумієте, я тертий калач, тому що після дитячого садочка я одразу пройшов таку школу, скажімо, там інтернат, комунальна квартира, потім така була лже-естетика московицької, кримінальна естетика на вулицях Києва, а спорт на мене дуже сильно вплинув. Я за лаштунками ріс, а серед творчих людей у мені був притаманний дух свободи. Я з акторами спілкувався в гримерки, отак от сидячи. Це були вільнодумці. І це, звичайно, якось щось відображалось, відкладалось. Але зрештою все одно я завжди відштовхувався від особистого свого, і мені пощастило, що я прислухався завжди до свого серця.
батьки, мій тато, як говорять в Україні, тато, це є батько мій рідний, він був і є і актором, і режисером, і кіносценаристом, і зараз він взагалі ще й нині режисер українського дубляжу. Це озвучання закордонних фільмів, він хрещений мій батько. Мама моя так само актриса Наталя Вікторівна Заболотна, батько Костянтин Костянтинович Лінартович. Я дуже багато де вчився. Дуже багато. Там і мореходка, починаючи з Суворовського училища, мореходка, там художню теж малював. Всякі були спроби, але я все кидав. А чому? Тому що в підсвідомості в мене сиділа все одно ця професія. Вона в підсвідомості сиділа. Да. Я не міг собі сказати, що так, я буду актором, тому що в сім'ї у нас нікого немає. Ну, батько гарно співає, мама гарно співає, вони танцюють, все. Але я боявся навіть собі сказати, бажання якесь внутрішнє було. Ну і відповідно в армії я остаточно вирішив, що я буду таки вступати. Для цього я закінчив армію, приїхав, рік готувався. Працював на заводі художником-оформлювачем. І готувався, ходив у студію, і начітки робив всякі. Готувався. І через рік я вступив. Тоді вони працювали в театрі, в академічному, куди я приходив за лаштунки, і я бачив ці вистави за лаштунками, я ходив в костюмований цех, в бутафорський. Я заходив в гримерки, де панував дух вільнодумний, тому що актори між собою спілкувались на тему, актори ж це ж інтуїти. І вони інтуїтивно багато що передбачали, багато що розуміли. Попри якісь такі систематизовані речі, вони йшли шляхом де інакшим, і це давало мені можливість, змогу подивитись на життя під інакшим кутом, а мені то було там 3, 2 роки, 4 роки, і я вже отак як з тобою, з акторами, з великими акторами, мав змогу слухати їхні розмови. І це на мене мало колосальний вплив. Чим ви горіли? Єдиним моїм було захопленням це інструменти, а енергії було багато, треба кудись її дівати. І мені пощастило, що я де-інде не залишив свою енергію остаточно вулиці, а залишив все-таки частиною собі інструменту і ще й винайшов такий своєрідний свій жанр розчерк, це пісенниця оповідка. І потім, через деякий час, коли я марив, я казав батькові, як я хочу гітару. Це все одно, що не знаю, жінці отримати від якогось знаного бренду якусь річ, чи якісь парфуми, чи якусь, таку прикрасу. І він це почув. Пройшов деякий час, він приносить мені гітару. Це був шок. Це була подія. Скільки вам було років? Мені було 13 років тоді, і принісши гітару, а він цю гітару чернігівську списав. Там тріщина вже пішла, але на ній практично вже звук, він не був таким розлогим, таким округленим, діапазонистим, а такий, там була за рахунок тріщини, прісний, біднуватий звук. Але все одно я вилучав, які там, для мене це було шістка єдна. Як кажуть в народі, до фіні карі очі. І я брав, затискав ладиці, металеві струни, в мене були перші мозолі. Все те ж саме, що проходили гітаристи. А потім, коли я почав займатися вже своєю пісенною оповідкою, Коли почали, до речі? Я скажу, коли мені було 14 років, я працював в Театрі Збройних сил України, коли був актором допоміжного складу, ми робили численні виступи по військових частинах, і у військових автобусах, коли ми робили переїзди, я бачив одного актора, який брав інструмент в руки і грав українських пісень, і супровід його він собі акомпонував гітарою, тому що рояль великий з собою в автобус не затягнеш, а гітара доступний інструмент. І я звернув увагу, як це звучить. І коли ми були після вистав, могли натруджені наші душі, ми були втомлені. Я теж в тому числі з цими акторами дорослими грав, в трупи ріс. Такий своєрідний, як театр на колесах, був по військових частинах, військовий автобус, військовослужбовці. Це ми до теми ведемо, що я був тертий калач по акторській своїй стезі. Чому ви вирішили робити театр Збройних сил України? Вирішив, тому що я бачив, що зникає все з 91-го року, коли все з'явилося. Тоді були
по виховній роботі був Мулява. Пан Мулява був перший міністр оборони Мороз. І я коли побачив, що перехід і прийняття присяги уже на вірність України, коли поверталися з Росії, з усіх кінців, наші воїни почали, офіцери, з'їжджатися в основному. Дуже багато. Я відчув якусь таку теж внутрішню, це не було фальшу. Це не було, коли ти їдеш, колись то їздили в військову частину, відпрацювали концерт, ха-ля-ля, грамотки получились, а мені хотілося підтримати. І тому я зателефонував Муляві, кажу, я б хотів би підтримати. З цієї сторони. Звичайно, з культурної сторони, тому що вони, і ви знаєте, це було дуже вдало, тому що вони відчули цю потребу справді. Це була, я ж кажу, не була пластмаса, не було фальшиво. От, тому ніяких грамот, нічого, ми просто вітали їх з цим, поздоровляли, віддавали свої серця навзаєм на те, що вони приїжджали і боронити в такому вигляді свою державу. Мене це дуже вражає, тому що я дуже рання людина, яка зрозуміла, що таке Совєтський Союз, що таке Совдепія, я дуже рано це зрозумів і знав. І з людьми цікавими зустрічався. Тому я це знав, і мені було важливо це зробити. От. Ну, а потім я залишив гітару, тому що пішов у прикордонні війська. Це був 97-98 рік, я по 1,5 року, служба повноцінна строкова. А потім уже, коли я в армії написав батькові листа, він каже, ну які твої плани? Я кажу, поступати в театральний університет. Я вирішив. Коли він про це написав в листі, якось він, до речі, був прикордонник, служив в прикордонних військах, я, чесно кажучи, я зрадів. Всі кажуть, знаєте, ой, тільки не йди в артисти, бо я пройшов цей шлях. Я не зовсім довіряю. Я зрадів, тому що це якби своєрідне продовження, а тим більше я бачив його задатки, я не міг говорити про нього, як це буде, який актор він буде. Але задатки, коли він з дитинства вже в театрі і грав ролі, то я зрозумів, що в нього це може вийти. Окей, вступай. Але це для мене була така внутрішня така справді подія в тому розумінні, що визначився. Ви пам'ятаєте свої перші ролі? Перші ролі, так, я пам'ятаю, це було дуже-дуже рано. Якийсь такий спалах, найяскравіший, от перше, що Спалах я зробив в молодому театрі. Одні з засновників це мій батько, моя мама. Були, і у нас була така вистава «За двома зайцями», і там була сцена, де Химка вогню, і Химка виносила вогонь із лаштунків. Ну, я різав лаштунками, і бутафори, реквізитори зарядили сірники, і я взяв, підпалював під час вистави сірники. Я так захопився, що один лаштунок запалав. І тут же актори обіграли, сказали, Химку, щось багато вогню, вискочили головні герої. Ну, Проня залишилась там, Проня Прокопівна сина. А цей батько Проня Прокоповни. І мама, і Химка вискочили, обігравши це все діло. Почали гасити лаштунки, мені влетіло добряче від усіх. Це був перший спалах. І потім, коли я вже сам закінчив театральний університет Карпенко-Карого у 2003 році, я повна вища освіта, я отримав фах, як я вже говорив, актор театру і кіно драматичного. І все, в світ Божої творчий я поринув, а там зйомки в кіно, роботи в театрах, в мюзиклах. Да. Зараз ми побачимо кіномюзикл такого технічного і творчого рівня, саме в форматі мюзикла, який просто ще не створювався в Україні за такою якістю. Ну, це ми вже граємо цю виставу з 15-го року. От. І сама концепція була така, що народ збирався, що тотальний супротив і б'ємося проти зло. А ми просто не зрозуміли, що це була така перша спроба тільки. Такий сучасний твір, він перетворився в реальне життя. Почуття прекрасне. Я пишаюся тим, що у нас така класна команда. Люди, які працювали не за грошей, не працювали за те, що якусь славу собі, але дійсно сформувалася єдина команда, яка боролася за справу. Так як на сьогоднішній день вся Україна.
Є таке світло, яке не згасає. Я своїх не віддам. Доле! Де ти? Glory to heroes. It's got to be free. Glory to heroes. It's got to be free. Glory to heroes. Got to be free. Ваші відчуття, коли ви сьогодні при таких знову ж таки обставинах ви побачите Дмитра Костянтиновича знову на сцені? Я його люблю, як всі, хто з ним знайомий. З ним будь-яка зустріч – це насичення такою енергією, добротою, силою, завзятістю і козацтвом, одним словом. І ви берете цю неймовірну кількість енергії. Знаєш, коли в дискусіях, в розмовах говорю людям, а я багато теревеню, і я кажу в таких випадках, що з мене візьмеш? Ну я ж контужений. От, насправді, да, вона є. Ти розумієш, я дуже чітко усвідомив, що життя – це мить на фронті. І коли я зазирав в обличчя смерті, і коли я пройшов горнило війни, фронт, і Херсонський напрямок, але найбільше це в Бахмуті і в Солидарі, це гострі події, коли я штурмував, робив зачистки, роботи зі зброєю, коли я розчищав цю землю від покидька ординця московита, то я зрозумів, що життя то йде. У Івана Франка, у нашого генія українського, написано, коли його Ганна в «Украденому щасті» у Гурмана, я колись грав, вона запитує, а Гурман прийшов після війни, після фронту, і він почав кохання це намагатись повертати, і він, що він не повернув, бо вже час іде. І вона каже, Гурмана, а що таке щастя? Він каже, щастя це там хвилина, секунда, каже, щастя це мить. Оця мить, розумієш, і ця енергетика, я прихильник таких речей, скажімо, мементо море, кажуть, філософічно, якщо поглянути, тому що все собою в трон не забереш, а я вже відчув, є у мене, нести свій хрест, і відчуваю, після як я піджартував, що з мене візьмеш, я контужений, дійсно провідкрилися якісь можливості, розумієш? А в мене вже накопичився матеріал, це хорошений напій, він настоюється. І я вже можу давати, і я цим користуюсь. Про ваші ролі. Є такі ролі, як кажуть, особливі, знакові, тому що це не пов'язано з тим, що таке знакова роль для тебе. Там, де ти, наприклад, головну роль виконуєш, тобто той, хто пройшов крізь вогонь. Знаковою вона чому? Тому що український народ прийняв цю роботу і розголос. Уже навіть дійшло до того, що зі мною там комікси вже пробують малювати, вже там картини. Наприклад, от зі мною той, хто пройшов крізь вогонь. Комікси малюють? Зробили, от Гаманець, наприклад. От Гаманець той, хто пройшов крізь вогонь. Можна подивитися, будь ласка? Можна подивитися. А ми на крупний план можемо опустити? Я не знаю, куди ми, в яку сторону ми показати. зараз зробимо таку штуку. Який клас! Який клас, звичайно, що клас. Я тобі подарую, ось тобі купюра, що була, Гаманець. Ні, це вже не говориться. Ось тобі я дарую подарунок. Можна крупним планом показати, будь ласка? Добре. Це людина, яка написала у Фейсбуці, я тобі зроблю серію цих гаманців, з той, хто пройшов крізь вогонь. Це ж він зробив початку. Це у нас є така фірма «Козак», які роблять шкіряні вироби. Так, і він зробив отакий гаманець з фільму «Той, хто пройшов крізь вогонь». І якщо, відповідаючи далі на твоє запитання про те, чи є якісь особливі ролі, то це одна з моїх особливих ролей. Взагалі-то, якщо не так заповзято ставитись, то всі ролі, безумовно, вони для мене головні, значущі, тому що в них я вкладаю свою душу. Я взагалі ще того зібрання. Я підкутий на те, щоб поглибше покопати, знайти зернообразну, наскрізну дію своєї ролі, зрозуміти свого персонажа, адже мені доведеться в його шкуру просотатися і відтворити те. Це якась література. Плюс мій досвід, пощастило, що я, як Тарти Калач, спілкувався з дуже великою кількістю людей. У мене світла пам'ять моїм дідусям, що по маминій лінії був зенітник, всю війну пройшов, фронтовик.
українську землю захищав у Другій світовій війні, був зенітником, так, без жодної подряпини прийшов. Що мій дідусь по батьковій лінії теж, він був розвідником, до речі. Якби уявити, от про вас знімають фільм, який момент зі свого життя, не тільки як про воєнного, взагалі взяти усе ваше життя, усю ваш біографічний фільм, який момент з вашого життя ви б обов'язково хотіли, щоб в цьому фільмі був, побачили люди? Ну, ти знаєш, повертаючись до нашої першої теми, ще моя мета і моя наскрізна дія – це молодим людям, які подивляться це кіно, щоб залишити щось спадщину, щоб вони відчули мою предтечу, оповісти історію, щоб це було більш пригодницького штибу. Ну, я хотів би, напевно, шлях учебки військової в десантно-штурмових військах. Я не хотів би показувати війну, як її, так би мовити, чорноту, але людина, коли опиняється в обставинах, що вона є борцем, що вона все одно жиє, що ми незламні, що ми українці, якого ми духу сильної, якої ми внутрішньої такої енергетичної сили, тому що це, знаєш, коли я був маленьким хлоп'ягою, і ми в хлопцюжних дворах бігали, я завжди чіплявся, я дивився людей які в формі. Для мене видавали, що це захисник. І для мене важливо тепер стало, коли вже у нас російсько-українська війна, і поки московит хоче відібрати мову як лице нації, територію, знищує людей, щоб ми чинимо опір, все одно ми переможемо, бо ми на Богом даній землі, і ми не зламні. І ніколи нас не здолати, бо у нас є своя правда і сила. І коли вони будуть дивитись такі речі, це буде мотивуючими речима для молодого покоління, а потім вони свого часу в свій якийсь спосіб це буде передавати. Оце і є. Я хотів би, якщо знімати про те, що ти говориш, або показати таку роль, безумовно, щось буде військовим. Уже першою предтечею кінокартина «Обмін», де я зіграв, знову ж таки, добробатівця, розвідника. Ти мого спаси, а я того витягну. Капітана з позивним Моцарт, розумієш, ну, військову людину, там вже було. Це взагалі дивовижна річ. Це просто дивовижна річ була. Дивовижно, щось стається подібне. І тому в майбутньому ми ясно, що переможемо, ми виграємо цю війну, у нас буде наше кіно. Саме головне, щоб воно було ментально українське, з єством українським, де щоб була пам'ять, бо я знаю точно, що не буде майбутнього без минулого. Котиться по полю м'яч, котиться по полю м'яч, котиться по полю м'яч, колесо історія, катає гетьман, головнокомандувач, спів громадян закликає, гайда збройності, проломний спів, до бою переможці з нами народний гнів. Ну що, погуляємо, браття, до нас сунуть крижані мармиси, творжилові шохаємо. Не люда, у нього капризи, ми супостата не берем в полон. Нам не потрібні такі бранці, коли розбудем сон, полоскочемо нерви вранці. Котиться по полю м'яч, колесо історія, катає гетьман, головнокомандувач, спів громадян закликає, гайда збройності, проломний спів, до бою переможці з нами народний гнів. Як змінилося відчуття вашого дому як оселі, і дому як свого міста, де ви народились зараз? Ти знаєш, змінилось колосально, тому що пройшовши фронт, отримавши поранення і
із-за цього відбулася дуже сильна переоцінка життєва. Я раніше на речі дивився під одним кутом, після того, як я прийшов після війни із пораненнями, я дивлюсь трішки де-інде змінено. Ну, наприклад, деякі речі, які були для мене раніше в побуті важливими, зараз вони стають для мене другорядними, і навіть на деякі речі, які були важливими, зараз мені просто смішно. Сенсорика змінилася, і сенси ці стали набагато глибшими в якихось речах дійсно, що потрібних. Зараз я вже живу, щоб побільше зробити для людей, що залежиться від мого слова. Ну, щось таке, більше духовних пластів піднімається, розумієш? Я став над собою, самоіронічнішим став. Я зрозумів, що наше тіло тлінне, душа вічна. Зв'язок з Творцем по-інакшому звучить. І дуже багато комплекс таких речей про цих змін, напевно, всього язик не потрапить сказати. Але зміни є. І, наприклад, коли я приїжджаю додому, там, де я народився, це може бути прилегла територія, це може бути земля, це може бути моя рідна, це може бути місцина, де я був малим і гуляв по цій землі ніжками своїми топтав. Я це починаю цінувати, до мене приходять якісь такі внутрішні речі, напевно, це як одушина, напевно, теплота внутрішня, напевно, це за ті речі, за які ти чіпляєшся. І ти знаєш, все повертається до свого єства, до місця все свого. І ти розумієш, що це неспроста. І знову ж таки, за що війна російсько-українська? За те, щоб не віддати це твоє. Що не можна віддавати свою улюблену музику, не можна віддавати свою землю, свою територію, свій двір, своїх дітей, жінок. Це наше, це наш простір. Україна – це твоє. Актор чи військовий? Військовий чи актор? От всередині ваше відчуття. Я все-таки не можу, щось виокремувати окремо, оскільки я вже безпосередньо, окрім акторства, так просидався у військову, так би мовити, у військове полотнище. І я безпосередньо є учасником цього, тому що я пройшов фронт, я пройшов бойові. Тому це все поєднання. І той букет, який я зараз, даючи свою таку оповідь на твої запитання, це все компалятивно, це все поєднано. Ну, навіть так цікаво було перший мій досвід з військовим. Бачиш, зараз в військовій формі сиджу, тоді вже була дотичність до військових, тому що ми, наприклад, робили гастролі по військових частинах, зокрема і в Крим. Ми на десантно-транспортному літаку Ан летіли на литовище Бальбек, тоді було. Декорації перевозили, вся наша трупа. Приземлилися, нас зразу військовий автобус взяв до себе і повіз по військових частинах. Ми перебували, навіть жили деякий час там в Сімферополі, Севастополь, а давали вже концерти, виступи по всьому узбережжю Криму. Це було у нас там береговій охороні, морським піхотинцям. І та вже естетика мною була підхоплена. І якось так пов'язано, бачиш, що військова справа з творчою справою, де вперше я свої шляхи робив як актор, як творча людина, це було через так військові. Дивовижний момент, як на мене, це те, що ваш батько під час служіння обрав, все ж таки він повернувся. І так само, як і ви, під час того, як були в армії, ви написали йому листа, що я хочу бути актором. Як ви прийняли це рішення? В який момент це сталося? Можливо, щось на це посприяло? Так посприяло, тому що в армії перша строкова служба, де я служив з 1997 по 1998 рік, тоді служили строкову службу без вищої освіти 1,5 роки повноцінно. Я відслужив, я був мобілізованим і демобілізованим згідно законодавства військового у прикордонних військах України. Але будь-яка служба, вона несе за собою певні обмеження. Ти приймаєш військову форму служіння. І це своєрідний такий світ. До речі, позивний мій світ військовий. Так цікаво. Так, це свій світ, свій вимір. Але там є певні обмеження, тому що стійко переносити труднощі військової служби. І це теж вплинуло на мене, що я захотів бути
Актором мені захотілося на той момент свободи. Мені захотілося бути актором, тому що можна розповісти так само, зіграти військовослужбовця, оповісти про те, що відчуває військовослужбовець. Напевно, з таких побуджень. Світ. Він має якесь значення особливе. Взагалі історію появи вашого позивного. Ну так, вже він має, напевно, значення особливо, але починали все не особливо. Я, як і всі, на рівні вже пішов в учбове навчання десантно-штурмовий центр, де провів такий надзвичайно колосальний бойовий досвід, і все дійшло навіть до того, що просто змінив свою професію. Тому що це нічні настріли, денні настріли, робота в двійках, в четвірках, переміщення, топографічна підготовка, інженерна, саперна підготовка, маскування і дуже ще багато чого. І я серед свого оточення говорив, що можна ворогу своєму, покидьку, московиту ординцю перезагородити світ, а можна відкрити цей світ, можна народитися світом і прийти в цей світ. І так як усе, і так я використовував, я прихильник того взагалі, що кожна людина має свій особистий. Я взагалі прихильник, що людина взагалі це особистість. Особистість – це коли ти маєш своє абсолютно чітке, свою позицію, своє ставлення до певних предметів, явищ, щоб ти був особистістю, особою. І кожна особа має, безумовно, свій світ. І так прилипло до мене, тому що коли я приїхав з бойових, я завжди заварив чашку чорного чаю, попри мене не дадуть збрехати. Я брав гітару, розчіхлявся. Я не казав, що я актор, я їм нічого не сказав, але вони десь підозрювали. Потім, коли вони дізналися, у них все пазл до пазла зійшовся. А до того вони казали «світ». А потім, коли я прийшов в бойовий вже підрозділ після навчального десантно-штурмового центру, де вже на бойові я потрапив, старожили ще мені казали таким голосом, що світ це добре. Коротко, ясно, хай поясню. Закінчується війна. Як ви її відсвяткуєте? Що перше вам захочеться зробити? От зараз мені хотілося б, буде така пізня весна і літо, мені хочеться запаху бузок, каштани, я дуже люблю пройтись і просто цей аромат в себе всотати. Чому? Тому що, якщо продовжувати відповідь, що змінилось мені, то я навчився, скажімо, радіти дуже простим речам. Така річ, як запах якогось різнотрав'я мені дасть поштовх для подальшого життя, для творчості. Це своєрідна як терапія, це своєрідне як перезавантаження, говорячи сучасною вже мовою. І для мене ці моменти важливі. Те, що б мені хотілося б, це, напевно, хороший запах. Тим паче мені ще, розумієш, мені перегородку зробили, мені вирівняли, дякуючи нашим лікарям, нашим світилам. І тепер у мене обидві ніздрі вдихають рівноцінно, повноцінно. І це дуже велике щастя. Перше, у мене вже було таке своєрідне закінчення, коли я із Солидару пораненим потрапив через шпиталі, через реанімацію і їду в автівці в наступну. Вітаю, друзі! Я український актор Дмитро Лінартович, військовослужбовець десантно-штурмових військ в Солидарі 300-й. Пам'ятайте, що ми на Богом даній землі. Нас ніколи не зламати. Ми перемагаємо. Слава Україні! А лікарню перед тим, якщо мене там теж різати, шивати. І у водія музика грає в автівці, така лірична, і як та мале дитя. І у мене починається з цього незрячого ока прямо сльозина, краплина. Я розумію, оце і є моя перемога. Я вижив, але і біль за моїх побратимів. Розумієш, якась така драматична штука, вони вже мерці 200-ті. Світла їм пам'ять, шана полеглим тим людям, завдяки яким ця перемога нам здобувається. І українському братові нашому велету.
Я думаю, от якщо точно давати відповідь на твоє запитання, як ми будемо святкувати перемогу в Україні, ми будемо її святкувати у відбудові, у руханиці. Я згадала зараз кадр з фільму «Толока». Так. І також у той, хто пройшов крізь вогонь, був цей кадр, коли усі топчуть ту глину і збирають ту хатку. От щось мені такий кадр. Тому що толока – це наше українське єство, коли всі після якоїсь обставин, чи після стихійного лиха, чи після війни, всі українці збираються разом, гуртуються, такий казан, і всі місяць ногами цю толоку, цю глину, відбудовують Клас. хати, відбудовуються. Ясно, що це буде вже якісь сучасні технології, але ми всі разом з'єднаємося. Будемо це. І у нас велика нація Україна, найвеличніша, з багатими традиціями, з культурою. І просто ми її відбудуємо пошкоджені якісь прилеглі там будівлі, все. І заживемо ми заможньо і гарно. У чому для вас сенс життя? От якщо так зупинитись і подумати. Великій любові. Стою на місці, жену дурні вісті, і хай там гачать по нам, я своїх не віддам. Стою на місці, знаю, зранку почнуть лізти псковські гебісти, буряти танкісти. І хай там не лічать своїх, для всіх є вантаж 200.